Буковинські прикордонники вилучили у контрабандистів цигарок вартістю у півмільйона гривень. Охоронці рубежу помітили біля кордону з Румунією трьох чоловіків, намагалися їх затримати, але ті взялися тікати в різні боки. У ході переслідувань одного із порушників затримали біля приватного помешкання у селі Шепіт. Там провели обшуки, знайшли аж 25 ящиків цигарок без марок акцизного податку, які готували до контрабандної переправи.